Боже наш Русий, Синьокі Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо країну скоріше спасе. Хай засвучить перемоги музика України і Бога. Музика, де мрії людської болі. Музика, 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 де радість моя на веселі. Музика, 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 де доля моя ясна. Музика, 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 де вічна моя весна. Серце не мовчи, серце так співа. Святої Богородиці, діти. І діти, які є люди з інших націй, з інших конфесій, єднаються через ту мелодію, через музику, проходять роки, і ми не старіємо душею, тому що нас тримає музика Бога, музика життя.
складаємо ми руки до Христа Бога і просимо у Бога, щоб був наш величезний Майдан, на якому зберуться наші воскреслі герої і смертні люди, і щоб була перемога наша з Богом саме в жовтні місяці, місяці, коли ми прославляємо наших героїв, багато віків саме у жовтні місяці є свято Покрови, свято Козацтва, свято УПА. Є передання ті, що герої наші воскреснуть саме восени і осінь. Є від слова осіни, тобто благослови Боже на все святе і Боже. І ми дякуємо Богу за вересень, що минув календарний, і маємо ласку Божу зустрітись уже у жовтні. І саме перший день жовтня випадає на четвер, коли ми почуємо, дорогі мої знані, незнані, брати і сестри во Христі, цю мелодію прекрасну Людвіга ван Бетховена, яка чомусь названа через роки місячною, і саме з місяця будуть сходити чудо-храми, які були на сонці, які в 2017 році зійшли на місяць, 324 чудо-храми, про що сказала Пресвята Божа Мати, і що ми вірили в це, саме Божа Мати, з 15, 16, 17 жовтня з Богом дала велике чудо, гуліть красне сонце над Європою, люди бачили у півдні червоне сонце, і не бачили тільки його в Україні. Чому в Україні не бачили? Тому що Україна – це найбільш та Бога дана земля, яка буде зустрічати з Христом Богом і Богородицею воскреслих наших героїв, які вернуться не з гробів, а щодо сонцехрамів, про що нагадую вам, гуліть пророцтво УПА, відео про місця сходження 200 чудо-храмів в Україну. В інші країни у всьому світі зійде загалом лише 124 чудо-храми. Найбільше чудо-храмів зійде в Івано-Франківську область. І в Івано-Франківську область, попри ті 77 чудо-храмів, всередині них зійдуть Новий Єрусалим Христа, золоте місто Боже, 12-кілометрове шириною і довжиною, про що не раз вам говорив я, і Срібний палац Богородиці, 7-кілометровий, подібний на Івано-Франківську ратушу, яку, дорогі мої, я вам час від часу показую. Якщо так дивитись на ратушу, якраз ззаду неї буде видно контур такої ж будови, але 7-кілометрової. До речі, ратуша побудована в формі Христа, і, власне, на дуже сакральному місці, де вбивали наших героїв різні окупанти. І в тій ситуації, дорогі мої, гугліть пророцтво УПА за Срібний палац Богородиці, за Новий Єрусалим, описаний в 21 главі Откровення Івана Богослова, де чітко пише, що він буде приготовлений як наречена, власне, тобто абсолютно готовий до того, щоб люди там жили, і там уже на сонці Божому Ісус живе, і Ісус із сонця той золоте місто своє переміщає на землю, тому що земля стане новим сонцем, а наше сонце – це колишня стара земля, власне, із іншої сонячної системи. Це трошки яка вища математика для пояснення для багатьох з вас, які, можливо, перший раз дивляться відео моє, не буду на тому зупинятися, але хочу вам сказати, що вчора на свято віри, надії, любові, якщо ви дивилися поклик Христа і УПА, то ви зауважили, що в кінці був напис, що Божа Мати Пресвята передала мені Борису Голодюку, гуліть, Борис Голодюк понад 50 років бачить і чує Бога і Богородицю.
Власне, є стаття офіцерів-капеланів, бо для декого це знову ж таки сенсація, як таке може бути. І бачу я і чую Бога і Божу матінку щодня з 2010 року, коли я став явним керівником інтернет-групи офіцерів-капеланів УВР. Коли ми попереджали, що буде війна, що буде Кривавий Майдан, що буде напад антихриста Путіна спочатку на південь, і на Донеччину, Луганщину, відтягнення туди сил, знесилення України, а потім буде напад із Білорусії, де почнуться криваві події на Київ, і напад з Придністров'я, із Криму, і війна між НАТО, власне, країнами, і з іншого боку проти НАТО буде воювати Московія, який буде допомагати Китай. І глобалісти вирішили, що НАТО, Америка в війні має програти, а сценарій війни вже розписаний наперед. І має бути з'ява вже Христа. Вже Христос має сказати, що найбільш правильна нація – це євреї, нібито. І найбільш успішні з них, власне, глобалісти, хай очолюють світ, нібито, а їм мають допомагати найбільше росіяни, істинно православні, яких ми називаємо кацапи, які з антихристом Путіном будуть вещати, що вони богоносні, і що до них з'явився Бог, і що Бог жив серед них, і що тому Богу нібито антихрист Путін, ви знаєте, я вам показував вже відео, гуліть, антихрист Путін видав паспорт вже Христу, вже 3 роки тому назад дав паспорт на ім'я Ішуа Мечіах, що значить Ісус Христос. Про це мовчать всі засоби масової інформації. Говоримо тільки ми, офіцери капелана УВР, відео наші знищені були в минулому році. За ту правду, що ми несемо вам, людям, і тільки на нашому відео Бог дає чудо, що на цьому типу з'являються роги, ви бачите, власне, що Бог попереджає, що вже є той, який, власне, проти Христа нашого, синьоокого, русого, чорноокий, чорноволосий, вже Христос. 3,5 роки це сміття живе в Челябінську, має секту свою, його охороняє ФСБ, інша шантропа. І вчора на свято віри, надії, любові Божа Мати Свята сказала знімати відео до 17 хвилин, тому що до 17 жовтня мають статись особливі події. До 3-річчя тої події, коли сонце стало червоним, із дня пам'ятні Степана Бандери, славного нашого, 15 жовтня, якого, як відомо, убили Богом прокляті вороги України. І в тій ситуації хочу вам нагадати, що є наша стаття «25 божих знаків», гугліть про це інформацію, що до часу пришестя Христа має дожити екс-папа Бенедикт XVI, Йосип Ратцінгер. Про це не раз говорив вам я, і є дуже гарне відео, вчора Бог дав, що дорога в Христі наша сестра переслала мені відео за жіночку, за яку я особливо буду молитися, тому що вона любить цього папу, вона зневажає вже папу римського Франциска і розповідає в цьому своєму відео, чому саме. І що він йде на поводу глобалістів, сатанистів, соросят і антихриста Путіна, який гад хоче, власне, разом із тими соросятами зробити те, власне, встановлення влади своєї у всьому світі, про яке пише Біблія, що до того воно буде йти, і всім людям захочуть вакцини, власне, вводити і чіпи, щоб люди прийняли, і людей будуть залякувати якоюсь хворобою, перед тим люди будуть ходити в намордниках. Про це були, знаєте, в мультфільмах і на відкритті Олімпійських ігор
власне, такі сцени, що люди дивилися і не розуміли, а що то би означало, як на останніх Олімпійських іграх, було те, що люди бігали в тих пов'язках на лицях. Значить, це все подивіться в коментарі. Дуже дякую Олі Сонячній, яка дуже гарно дає нам коментарі, допомагає нашій групі офіцерів-капеланів. Власне, і старайтеся то зрозуміти, і старайтеся, щоб в музиці життя ви не фальшували, щоб відчували ноти чисті і ноти фальшиві, людей чистих, людей фальшивих, і щоб грали ту мелодію єдину, якою диригує нас, власне, наш Бог Ісус Христос. І в тій ситуації я вітаю, звичайно, всіх музикантів. Я в молодості був теж десь трохи знаменитий музикант-любитель, грав на бас-гітарі, на контрабасі. Музичну освіту, я самоучка, граю на баяні. Музичну освіту мають, власне, закінчили музичні школи мої сини дорогі, як скрипалі. А старший син навіть був у складі ансамблю «Карпатські візерунки». Лауреатом всесвітнього конкурсу «Золота нота» в Одесі. Ось тут він є. І символічно, на слова мої, сталося так, що тьма, бачите. Чекаємо, власне, ті події, про які Пресвята Божа Мати попереджала у Фатіні. І чекаємо нападу антихриста Путіна на Київ. І саме після того в четвер має прийти військо Бога, чи в перший четвер, чи в другий, чи третій, залежить від того, наскільки ви вірите в пророцтво УПА і наскільки багато людей збереться молитися щодня біля Страсного Хреста України, Івано-Франківськ, напроти будинку номер 15 вулиці Степана Бандери. Тож молімося і вимолимо, борімося і поборемо. Амінь.